Чудесна зірка не сіяє, до Вифлеєму запрошає, де Спаситель народився і в вертепі умістився. Де Спаситель народився і в вертепі умістився. Христу дитятку поклонімся, до нього в яслах пригорнімся, і просім смиренно нині всі його мир в родині, і просім смиренно нині всі його мир в родині, буде в родині мирно тихо, там іще зає всяке лихо, буде згода процвітає, там Христос перебуває, буде згода процвітає, там Христос перебуває. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і нашу родину, і вашу хатину, і всю Україну. Христос це рождає!